ігри, вистава та подарунки. Великодній проєкт «Великий день» підготували волонтери у Сваляві для дітей, які вимушено покинули свої домівки. Сьогодні в нас проходить захід, який ми називаємо «Великий день», і по назві, мабуть, зрозуміло, що це він присвячений святу Великдня, і ми його організовуємо для родин з ВПО. Тобто це для родин з дітками, які переїхали сюди, які втратили житло, втратили роботу, втратили, можливо, і надію, але ми хочемо нагадати, що Великдень – це свято надії, надії на краще, надії, що після смерті буде воскресіння. На свято завітала майже сотня родин ВПО. Кожна дитина отримала подарунок, каже пані Єлизавета. В минулому році вже організовували такий ж захід, і тому продовжуємо і в цей рік. Перший блок у нас буде про дітей, це буде класне шоу, цікаве, потім будуть подарунки, і в кінці заходу всіх наших відвідувачів, всіх переселенців чекає концерт. Подібний захід на базі бальнеологічного санаторію благодійники проводять вже вдруге. І все для того, щоб вимушено переселені люди мали змогу покращити передвеликодній настрій. Мета заходу – порадувати дітей, мета заходу – подарувати подарунки, мета заходу – нагадати, що є надія і є люди, які піклуються про інших людей, навіть коли дуже важко Україні всі і цим людям. Наприкінці свята кожен маленький учасник отримав у подарунок канцелярію, розмальовки та літній одяг, а від дорослих відвідувачів звучали слова подяки, адресовані організаторам. Ми хочемо подарувати радість, ми привезли велику виставу, буде концерт, буде багато подарунків, будуть багато розваг, і ми сподіваємося, що діти хоч трошки порадіють і посміхнуться в ці такі нелегкі для них дні. Наразі найважливіше – дарувати дітям відчуття свята та безпеки, наголосили волонтери. Тож вже найближчим часом планують проведення святкового заходу та дитячого табору.